майстер спорту міжнародного класу. Боксу займається 6 років. Срібна призерка чемпіонату світу 2010 року. Чотириразова чемпіонка України, призерка чемпіонату Європи. Тренується під керівництвом Соколовського і Вартинівка. Удар зустрій рукою, дуже добре, йде нормальне движення, я вибиваю. Всі удари пройшли, сколько раз побігли, всі удари так. Добавляє прямо, добавляє справу. На сьогодні 2-3. Чемпіонка і перевірка. Так, молодец! Молодец! Молодец!
Цього перевірку з рахунком 2-1 перемогла і стала володарем Кубку України Катерина Шамбір-Синіпур. Thanks.